перетворити макулатуру на кошти для ЗСУ. Саме з такою метою стартувала масштабна акція у Мукачівському професійному ліцеї імені Михайла Данканича. Воєнний стан приводить до того, що не кожна людина дозволить собі витягнути із кишені останні гроші і віддати на Збройні Сили, тому що треба за щось і жити. Але якщо добре все оглянутися довкола, то біля нас море того всього лежить, з чого можна зробити ці гроші і віддати їх на Збройні Сили. Таку ініціативу Бориса Качура, голови Закарпатського обласного благодійного фонду «Освіта», підтримав директор Мукачівського професійного ліцею імені Михайла Данканича Василь Ковбаско. Звернулись ми до директора департаменту освіти і науки, і молоді та спорту Мар'яни Михайлівни Марусениці, яка підтримала нашу ідею і сказала, що цю акцію будемо проводити в межах області. Ми написали відповідного листа у всі відділи освіти територіальних громад Закарпаття. Звернулися конкретно до знайомих керівників навчальних закладів. Закликаю всіх підтримати дану акцію і долучатися до збору макулатури. З бібліотек, з домашніх бібліотек, все, що лежить в ідеологічній площині неукраїнській, винести і віддати, перетворити в дрони, в танки, в бронетехніку і так далі. Акція триватиме до кінця поточного місяця. Перші результати збору макулатури на користь української армії вже є. Більшість навчальних закладів області теж вирішили долучитися до даного проєкту. Навчальні заклади є пунктами збору. Транспорт, вивезення макулатури теж домовлено із нашими прийомщиками вторинної сировини, які забезпечать транспортом для вивезення макулатури. Тобто нам тільки інформацію треба отримати, коли ця макулатура буде зібрана і коли її можна забирати з навчальних закладів, і ми це організуємо для вивезення в місця складування вторинної сировини. Долучитися до корисної ініціативи зможуть усі бажаючі, тим самим перебрати літературу та очистити свій дім від радянських книг та радянського минулого, а отже і від російської ідеології. Надіюся на те, що наша акція не завершиться на цьому, що це буде єдина акція. Ми будемо і далі працювати на Збройні Сили, далі працювати на те, щоб найскоріше настав мир у нашій державі. Яку би ми суму не зібрали, але ця сума піде на Збройні Сили України, піде до нашої 128-ї Закарпатської окремої гірсько-штурмової бригади. Ми будемо допомагати нашим Збройним Силам, щоб ця клята війна чим скоріше закінчилася і мир прийшов в усю нашу Україну. І далі будемо проводити різні акції для того, щоб нашу Україну відновити і відбудувати. Культура не може бути поза політикою, особливо коли вона і є одним із видів політики, який використовує ядерна держава-терорист як зброю у війні проти світової демократії. Представники цивілізованого світу розуміють істинне значення цього питання і прагнуть позбутися елементів радянщини. Зробивши це, можна принести користь нашій державі, адже всі вилучені кошти під час проведення даної акції спрямують на потреби українських захисників. Приєднатися до благородної справи можна і фінансово. Підтримка українських воїнів, які щодня боронять нашу батьківщину – обов'язок кожного громадянина.